Відлунням конфлікту між США та Іраном став стрибок на ринку нафти. Уперше за 7 місяців вона подорожчала до $71 за барель. Перше зростання ціни відзначили кілька днів тому, одразу після того, як американці ракетним ударом знищили іранського генерала Касема Сулеймані. Експерти ринку прогнозують, у разі початку бойових дій між США та Іраном нафта подорожчає удвічі.